Добрий день! Вітаю вас, шановні добродії! В етері на каналі Д1 програма «Мистецтво 24/7». І я, її ведуча, Оксана Рудковська. Огляд новин про культуру і мистецтво. Можливість відчути себе у вирі подій, які допоможуть трохи перепочити і перезавантажитись. А головне – вкотре усвідомити. Мистецтво – теж зброя. Потужна і дієва. Тож почнемо! У Канаді запустили ініціативу «Серце свободи», в рамках якої кожен охочий може придбати лайтбокс у синьо-жовтих кольорах. Частина коштів, від продажу яких буде спрямована організаціям, що допомагають українським біженцям та просувають і захищають українську культуру. Є ініціатива підтримати українських митців та науковців для збереження та популяризації української культури в Канаді та Україні. Вартість лайтбокса «Серце свободи» становить 150 канадських доларів. Слухай! Перша онлайн-бібліотека аудіокниг українською мовою. До бібліотеки увійшло 100 аудіокниг класичної української прози та поезії зі шкільної програми і твори сучасних письменників з авторським начитуванням. В бібліотеці аудіокниги Ольги Кобилянської, Квітки Основ'яненка, Івана Франка, Панаса Мирного, Максима Рильського та сучасна література Ольги Деркачової, Євгена Ліра, Христини Козлової, Ловської та Катерини Бабкіної. Твори начитали ведучі, актори та музиканти, серед яких Валерій Харчишин, Даша Астафєва, Богдан Бенюк та багато зірок сучасності. Коли ми йшли удвох з тобою вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся щаслива, ніжна наречена. А ти йшла поперед мене, моя струнка, солодка з губу, і я помітив, як ти грубо топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці, немов траву, безплідну, дику, топтала і не чула крику тих колосочків. Без оглядки ти йшла собі, а в мене згадки про те, як на чужому полі збирав я нишком колосочки поділ дитячої сорочки. О, я хотів тобі сказати, що те колосячко вусате, то невсипущий труд мозільний, то молодим калач весільний, то для дітей пахуча булка, то хліб, що матінка Гуцулка з долівки вчила піднімати, як батька в руку цілувати. Та я змовчав, я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно. Але мені тоді сталося, що то не золоте колосся, що то любов мою безмежну стоптали так необережно. Пісенний конкурс «Євробачення» у Великій Британії від імені України. Тож українські артисти будуть активно представлені у Ліверпулі. Точно буде ведучий від України, але поки ім'я тримають в секреті. Загалом британці дуже відкриті, щоб максимально залучити Україну в процес. Музику замовили у Дмитра Шурова. Буде велика кількість українських артистів, які будуть заявлені в різних шоу. Це будуть різні інтеграції. Не обов'язково, що ця людина буде співати на сцені. Вона може виступати у будь-якій ролі. Тож чекаємо. Гурт «The Hard Kiss» випустив сингл «Маяк» – історію про надію та боротьбу. «Маяк» – ідеальний трек для підняття бойового духу. Пісню «Маяк» було створено ще до повномасштабного вторгнення, але сьогодні її текст набув особливого змісту. «В темному морі ми не одні». Руки в кожному морі.
Шановні друзі, у нас сьогодні гість. Бандуристка, викладач Дніпропетровської академії музики імені Глінки Діана Буйновська. Тож, давайте знайомитись. Добрий день, пані! Добрий день! Я дуже щаслива, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І я впевнена, що наша розмова буде незвичною і яскравою. Тож, почнемо. Я хочу, щоб ви розповіли нашим глядачам, як відбулося взагалі знайомство з таким інструментом, як бандура. З чого все почалося? Все насправді почалося з фортепіано, а не з бандури. Я трошки займалась фортепіано, може, десь один рік. І ми з мамою переїхали до міста і захотіли продовжити фортепіано. То ми проживали в селі. Так. І захотіли продовжити займатися на фортепіано, але мені вже було 10 років, і мені сказали, вже досить. Великий вік і немає місця, тому можемо запропонувати вам бандуру. Я навіть не знала, що це таке, не знала, ніколи не бачила, ніколи не чула, але ну, погодилась подивитись, звичайно. Я прийшла вперше на репетицію в школу мистецтв імені Олеся Гончара на ансамбль. Мені так сподобалось, дівчата дуже гарно співали. І я вирішила, що буду все-таки цим займатися. Мене познайомили з моєю першою вчителькою Наталія Васильівна Хмель, нині Роюк. Дуже їй вдячна, що вона змогла виховати в мені любов до цього інструменту, що я захотіла продовжувати і навіть далі професійно вже вибрала цей шлях для себе. От. Але я пам'ятаю, як я сильно мені і сподобалось, і водночас було страшно, бо я думала, що мені треба вже одразу на наступний тиждень вивчити всі пісні. І які одразу... співають дівчата так, в тому ансамблі. Так, сісти в ансамбль, так, я дуже переживала і почала одразу займатися дуже багато. Я пам'ятаю, мені так подобалось прям. І пальці, там дуже багато навантаження йде на самі пальці. Як ви з цим справлялися? Так, ну, я якось не відчувала такого навантаження, мені так подобались музика, пісні, що я взагалі не відчувала ніяких перешкод, для мене не було. Ну, от ви сказали, що ви дійсно настільки захопилися цією справою, що обрали шлях свого життя. І я знаю, що у вас є дуже цікаві роботи, відеоролики, де ви берете бандуру, граєте якісь чудові музичні твори. І тож зараз я пропоную нашим глядачам переглянути одну з таких відеоробіт.
Тетяно, у вас фантастична техніка. До речі, мені дуже цікаво, хто автор цього твору. Щиро дякую. Автор Олександр Сарацький, композитор сучасний. І насправді цей твір також написаний для фортепіано. І в класі на уроці спеціальності разом з моєю вчителькою Світланою Овчаровою ми зробили переклад цього твору для бандури. І мені здається, дуже вдало. Так. Бо насправді так. Так. А скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас не один відеоролик, не один кліп. Як народилась ідея саме першої роботи? Як це сталося? Я була, вже навчалась в академії, вже на першому курсі. Ми взяли в програму твір Еніо Моріконе, тема кохання з кінофільму «Легенда про 1900-1900». І мені так запала ця мелодія в душу, що я вирішила, треба щось робити. Не можна просто її вивчити і забути. Можна показати людям, так треба це зробити. Так, і я вирішила записати спочатку просто звук в студії, звичайно. І потім деякий час в мене, я обдумувала саме, як зробити цю картинку. Це ж тема кохання, відео має бути обов'язково про кохання. Мені воно в голові було, наче це... десь картинка на морі. Ми навіть їздили на конкурс влітку і пробували знімати якісь коротенькі відео на морі, але тоді нічого не вдалося, бо не було професійного відеографа. Тому ми повернулись в Дніпро і вже в Дніпрі вирішили, що треба знімати відео тут. І перше відео знімав мій друг, насправді також непрофесійний відеограф. Ми використали там різні локації, але, ну, так. Але потрібен був відеограф, який точно знається на цій справі. Так. І от в мене ще одне тоді виникає питання. Це дуже важкий шлях від задуму до реалізації кінцевого продукту. Як ви долаєте оцей шлях? З ким? Хто вам допомагає? Ну, насправді, це дійсно так, це дуже клопіткий шлях. Інколи від задуму до випуску відео може пройти до декількох років. Допомагають, звичайно, мої близькі люди, моє оточення. Спочатку, це в першу чергу мій викладач Світлана Овчарова. Ми вивчаємо твір дуже детально, потім я його вже записую. І саме знімати допомагають... Відеографи. Мої друзі, так, відеографи. Моя подруга рекомендувала мені своїх знайомих відеографів. От. І це все якось спільною працею виходить такий результат гарний. Я знаю, що у вас не один кліп, і це дійсно чудово. І навіть були відеозйомки під водою, так? Так, так. Це твір Фредеріка Шопена, достатньо... така класична композиція, ну, епохи романтизму. Але це була наша спільна ідея з відеографом Оксаною Куксою. Угу. Вона мені запропонувала просто фотозйомку в басейні. Я, звичайно, погодилась і кажу, а буде коротенькі якісь відео роботи? Вона каже, ну, можемо зробити так. Я кажу, а може накладемо мою музику, мій запис, в мене там було вже декілька заготовлених. Вона погодилась, їй сподобався вальс Фредеріка Шопена, mm-hmm. і ми вирішили ще поєднати потім в студії з фортепіано, таку епоху романтизму. Тобто розгорнути створити свою таку роботу, ідею, щоб вона була дійсно такою незвичайною. Ну, це фантастично, мені здається, що це впровадження нашої української культури от такими засобами, як кажуть, в маси, щоб подивилися ролик, побачили, як грають на бандурі, і вирішили, що обов'язково прийдуть до музичної школи. Ну, от наступне питання теж з цим пов'язано. Викладання у школі та пізніше у коледжі точно має свої переваги для вдосконалення майстерності. Що найважливіше у викладанні гри на бандурі? Ну, насправді, я маю не дуже великий досвід саме викладання, однак, напевно, немає такого одного пункту, який має бути найважливішим. В кожній сфері це щось своє. Наприклад, з дітьми дуже важливо виховати в них любов до інструменту, бо, як показує практика, і саме мій досвід, досвід моїх друзів-бандуристів, майже ніхто не знав, що таке бандура, як вона виглядає. Всі приходять в музичну школу на якийсь інший інструмент, потім їм пропонують бандуру там з якихось причин, і тоді вже дитина
Хоча бандура – це дійсно наше національне надбання, це так, наші, це традиції, це дуже-дуже важливо. Ну, дійсно, дуже хочеться, щоб наші діти знали свої традиції, вміли грати на бандурі, тим більше, що зараз є дійсно така нагода виховувати справжніх патріотів, і ось виховання бандурним мистецтвом теж є чудовим шляхом. Мені здається, що у вас дуже класна робота, у вас дійсно дуже багато, як кажуть, перспектив. І мені б хотілося, щоб ви побажали нашим глядачам, як кажуть, запросили до музичної школи, а можливо після сьогоднішньої програми хтось і прийде. Можете це зробити? Звичайно. Давайте. Запрошую всіх глядачів і їхніх діток обов'язково ознайомитися з бандурою, з таким чудовим інструментом, спробувати, послухати, можливо, завітати до музичної школи в гості. І, можливо, вам сподобається, і ми будемо всі разом займатися спільною справою, популяризувати національний інструмент. І робити свою справу. І робити свою справу. Мені б дуже хотілося ще запитати буквально кілька слів. Творчість під час карантину і війни. Як це взагалі можна поєднати? Ну, ваш досвід. Це був досить складний такий досвід. Під час карантину було дуже важко. Не було ніякого натхнення, не хотілося нічого робити. Такий був стан песимізму. Але моя викладач допомогла. Насправді ми почали займатися онлайн через відеодзвінки. Знов таки відео. Так, так. Це були такі домашні відео, але все одно вони трошечки спонукали до життя, до творчості і допомагали справлятися з таким станом. А під час війни це взагалі було такий удар сильний. Перші два тижні я навіть не могла брати інструмент до рук. Але в той період я закінчувала четвертий курс бакалавріату, мені треба було в кінці здавати екзамен. Так, екзамен потребує щоденних вправ. Так, занять обов'язкових, тому довелося через силу себе пересилити. Але насправді це також допомогло справитися з настроями такими складними та важкими. Я хочу побажати вам і вашим викладачам, насамперед Світлані Валентинівні Овчаровій, заслуженому працівнику культури України, вашому професору, щоб до неї приходили дійсно такі фанати інструменту, як ви. Щоб дійсно був розвиток, і головне, щоб і ваш голос дзвенів, і щоб руки ніколи не боліли, і щоб дійсно бандура була нашим надбанням, і до вас приходили люди, які хочуть навчитися грати на бандурі. Тож, шановні друзі, у нас у гостях була бандуристка, викладач Дніпропетровської академії музики імені Глінки Діана Буйновська. У відділеннях «Укрпошти» можна придбати нову марку, присвячену українським надзвичайникам – «Воїни світла, воїни добра». Тепер у відділеннях можна не тільки обміняти лампочки, але й придбати марку, присвячену тим, хто робить все можливе і неможливе, щоб ми мали зв'язок з близькими чи можливість прочитати новини. Марки у блоці названі на честь різних комунальних служб – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Поспішайте до відділень «Укрпошти» та замовляйте онлайн. І знову про Євробачення. Хорватський гурт виступить з піснею, де у тексті йдеться про маленького психопата та війну. А головним мотивом є трактор «Армагеддон». Учасники вийдуть на сцену у військових мундирах та кашкетах, а прямо під час виступу на сцену винесуть муляжі ракет. BBC зазначає, що деякі фанати інтерпретували пісню як критику дій президента Путіна та самопроголошеного главу білоруської держави Лукашенка. Дякуємо всім, хто розділяє нашу біль і наближає перемогу. Королівський канадський монетний двір випустив монету у формі української писанки з чистого золота. Золото, як і соняшник, асоціюється з сонцем, вічністю та силою життя. Тому особливо доречно, що це поєднання зображено на цій монеті з писанкою. З одного боку – соняшники, з іншого боку – викарбуваний профіль королеви Великої Британії Єлизавети ІІ. Номінальна вартість монети – $250 США.
Королівський канадський монетний двір повідомив, що кошти, які надійшли від продажу золотих і срібних писанок, будуть передані до української гуманітарної акції. Кожен з нас мріє зараз про перемогу. А ще наші бажання стали простішими – бути поруч з близькими, подарувати квіти коханій людині, пригорнути свою донечку чи сина, а ще дочекатися коханого живим. І хай береже вас любов. Темну нічку човен застав, та й до річки тихо пристав. Зашарівся вогник здаля, місяць світить через гілля. Переплисти б йому всі світи, та зустріла з річенько ти. Човен човнику, куди ти пливеш? Річко, річенько, ти його несеш. Вдвох у парі не страшна течія, вечірня зоря. Я вірю в те, що в кожному з нас живе Моцарт. Головне – вчасно пробудити його. Тож не соромтеся бути собою і займатися справою, яка доставляє вам задоволення. До зустрічі на мистецьких майданчиках України і світу!